1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1. Шановні ставищани, підходьте, подивіться, все те, що ви побачите біля автомобіля, ним користувалися так звані правоохоронні органи, як вони пробивали не тільки захисні редути, а і серця людей. Підходьте, дивіться. Ось, дивіться, оця людина стала навіки інвалідом, розбили череп металізованими своїми кийками. Оце наші хлопчики катались вдома на мотоциклі, взяли цей шолом і приїхали боронити Україну. Тому це герої наші. А цими це номера від штабного беркутівського автомобіля, який ще не встигли зняти, то я його зняв для того, щоб показати людям, які виродки приїхали вбивати наших діток. Ось цими боєзапасами, боєприпасами стріляли в наших діток. Ось металічні кулі, це діаметр автомата Калашникова. Він проходить повністю все тіло і пробиває серце. Оце гумова куля, але вона теж може вбити людину, пробивши ребра і дійти до серця. Ось це так звані кулі, які пробивають ребра, і від трьох куль загинув наш побратим. А це ті патрони, які навіть вони приносили з дому, тому що міністр Захарченко сказав, що немає боєзапасів, які зможуть вбити людину. Вони з дому ці виродки приносили і експериментували на наших хлопцях. Шрапнель, жакан. І багато чого ми ще не понаходили. Тут я пізно кинувся, були ще металізовані, мідні, отакі латунні, які прошивають організм наскрозь. Які там калібри? 16 калібри. От. Це ось, це шумові гранати, щоб ви не знаєте, що таке. Терен, бачите, тут написано терен. Терен, це шумові гранати. Тут немає металізованих, тому що хлопці позабирали собі на пам'ять, тому що... Хороша. Ось, дивіться, що, бачите. А що вони туди намотують, брати, добавляють? Значить, і щебінь, і цвяхи, і значить, щоб ви знали, що коктейль Молотова кидали по нас і представники так званих правоохоронних органів. Оце один хлопців досконалили для того, щоб рідина далі летіла. Це вже наші колівини прив'язували ручку для того, щоб жбурнути в тих виродків, які вбивали наших побратимів. А це із поля бою ці всі протигази, які залишились після того, як Беркут своєю навалою зніс наші редути. Це саме ті огнегасники, якими хлопці наші тушили від вогню Беркутов. А зараз пан Захарченко хоче на законодавчому рівні ввести проти свого народу вогнемети. От, ви уявляєте, що це таке? Тому ми сьогодні прийшли показати вам і розказати все, що діється на Майдані, все, чим живе український народ на тому Євромайдані, який став всенародним Майданом. Тому що зараз стоїть питання вже не про євроінтеграцію, а про захист своєї незалежності, своєї честі, гідності і, по суті, державного суверенітету. А що це за камінець з пляшечкою? Значить, камінець з пляшечкою, от, значить, це нашатирний спірт, щоб вони до тями доходили. Він розбивається об шоломи міліціонерів. Вони нас газом, і... а ми їх нашатирю. Просять, що починати добре. Да, все. Я не бачу. Ну, по суті, в процесі розкажемо, то бачите, ці залишки коктейля Молотова. Невідомо навіть, з якого боку вони летіли, чи з боку... Це бруківка, яку розбивали. А йде адміністрація, я їх боюся адміністрацію, вони повинні на коліна ставати тут, а адміністрація йде. То хай йдуть! Та по...
Оце ваші колеги стріляють у наших українців. Партія дорога. Тому що ви поголубели. Подивіться, будь ласка, чим стріляють ваші однопартійці у наших патріотів. І ви прийшли ще, говорите, на якій підставі я тут знаходжуся? Я є громадянин України, де хочу, там і буду. Ти розкажи їм. Ти бачиш, прийшов, напугався. Чи вони стріляли по нас? 19-го, 20-го, 21-го числа. Люди захищалися як могли. Це взивають свободу фашистам, а самі що роблять? Це такого голову ви обрали, ви щоб нікого, ніколи більше за нього голос не віддавали. Це людина, яка продала честь, совість і гідність. Ой, лузі, червона калина похилилася, що ось наша славна Україна зажурилася. А ми тою червоною калиною підіймемо, а ми тою славну Україну розвеселимо. А ми тою червоною калиною підіймемо, а ми тою славну Україну розвеселимо. Машерують наші козаченьки на Кривавила. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наші братів-українці визволимо, а ми нашу славу Україну розвеселимо. А ми наші братів-українці визволимо, славу Україну розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці розіслався лан. Розпочали наші козаченьки з Москви на Майдан. А ми тою ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славу Україну. Ой, ваш.
Шановні жителі Ставищенського краю, дорога громада, події останніх 80 днів з дня початку мирних протестів на Майдані Незалежності в Києві не залишили нікого байдужими до цих подій. На наше сьогоднішнє зібрання загальнорайонне прибули громадяни сіл району, представники політичних партій, громадських організацій, депутати місцевих рад, голови місцевих рад, представники обласних організацій. З вашого дозволу загальнорайонні збори громадян оголошуються відкритими. День 22 січня 2014 року, як велике загальноукраїнське свято Дня Соборності українського народу за нинішньої влади стало і війшло в історію держави, на жаль, як день кровопролиття. Загинули мирні демонстранти, закатовані і померли від ран. Згадаємо їх поіменно. Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський, Юрій Вербицький, Роман Сенник, Богдан Калиняк. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Шановна громадо, протестний майдан в Києві почався не лише 21 листопада 2013 року після відвідання можновладцями України Вільнюсського саміту, на якому вони бездарно провалили підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яку вони ж ратифікували 30 квітня 2012 року. Але все почалося не лише із цього протестного майдану, коли вийшли молоді люди, студенти, знак протесту про те, що влада виявилася бездіяльна у заключені угоди з євроспільнотою. Все почалося з приходом у 2010 році професіоналів в уряд і на місцях, а саме представників партії регіонів. Майдан, згадаємо, що було на початку. Майдан 2010-го, протестний майдан податковий проти знищення податкового бізнесу із тим податковим кодексом, який запропонував уряд України. Наступні акції, які відбувалися, це так звана пенсійна реформа, яку запропонував віце-прем'єр, під його гідою вона розроблялась Тігіпко, і який потім сховався у народні депутати України, а тепер волає на всю Україну, що на державі Україні потрібні антикризові менеджери, які б спасали Україну. Це і протести воїнів-інтернаціоналістів, які виходили проти цієї ж пенсійної реформи, проти урізання їхніх пільг,
і те, що їх назвали насправді воїнами іншої держави, якої не існує. Це і протести проти так званої медичної реформи, сутність яка звелася до того, що скоротили чисельність, врізали фінансування, не було підготовлено ані належної медичної техніки, ані належної техніки, яка би забезпечувала надання так званої екстреної допомоги, ані тих доріг, які повинні відповідати європейським стандартам, коли працювали такі медичні заклади і такі медичні швидкі допомоги у дійсно умовах, які відповідають швидкому приїзду до хворого пацієнта. Цей уряд з неповагою ставиться, я хочу сказати, і до державних службовців. Сьогодні їм заборонили, і під розписку вони тільки ходять, на жаль, у туалет. Сюди їх не пустили, щоб вони нічого не почули. А насправді уряд, який прийшов на чолі із Азаровим у 2010 році, так і не зумів ні підвищити державним службовцям заробітної плати, ні ввести нового закону про державну службу. Останнє було, що зробилося за уряду Юлії Тимошенко в квітні 2008 року. Ось що насправді відбувається в цій державі, де наступає покращення, яке обіцяють з кожним днем. Це надання, звичайно, необмеженої влади Януковичу в результаті перевороту конституційного, проведеного перевороту Конституційним судом, який надав необмежені повноваження одній людині в державі, президенту України. Насправді в цивілізованих країнах так не відбувається. Президент, очолювши, до речі, ви повинні знати, і антикорупційний комітет, це нема ніякого секрету, на всіх сайтах президентських він є. Але корупція, на жаль, в Україні збільшилася у більших масштабах, і у цивілізованих державах, європейських, інших, немає такого, щоб президент очолював антикорупційний комітет. Це є незалежна структура, яка не підпорядковується нікому, але яка насправді методами тими, якими визнано законодавством тієї чи іншої країни, бореться з корупцією. Ось як насправді повинно бути у цивілізованій державі. Ось чому я хочу вам сказати, що влада і не хоче європейських цінностей, європейських стандартів життя. Вона не хоче законодавства, яке діє у цих європейських країнах. Тому що там влада президента, уряду, урядовців, вона обмежена тими законами, які насправді діють і які зобов'язують їх виконувати. Хочу сказати, що в Україні з приходом 2010-го до влади партії регіонів почалось і безправ'я по всіх гілках влади. І це не є ніяким, до речі, це ніяким не є секретом. Правоохоронні органи, і ви це бачили, знаєте, і останні події Майдану показали, і Грушевського, вони стали обслуговуючим персоналом президентського урядового оточення, голів обласних і районних адміністрацій, хоча повинні бути на захисті, звичайно, простого народу, бо утримуються і відповідно за кошти платників податків. В судах також щезло правосуддя. Якщо із 100 справ, які розглядає суди тієї чи іншої інстанції, 10 вирішується з дотриманням норми процесуального і матеріального права, то це ще й добре. Все решта робиться по вказівці зверху паханата, голови чи керівників обласних адміністрацій районних. Ось як насправді відбувається в цій державі. Ось чому я ще раз підкреслюю, вони не хочуть йти в Європейський Союз, тому що там діє норма правосуддя, його величність закону і його величність право. Іншого там немає, і там немає команди чи дзвінка зверху. Я хочу звернутися і до тих, хто заблукав, кого обманним шляхом заманили, залякали, змусили вступити в партію регіонів, до депутатів районної ради, депутатів сільських рад, залишити цю чужу нашому району партії, лідери якої допустили в Україні кровопролиття. Ви сьогодні спитайте, а де голова партії Азаров? Він в Австрії. Тому що ті події, які насправді відбуваються в Україні, повинні... Лідер партії повинен бути своїми партійцями і стояти до кінця. Наступне. Я звертаюсь до вас.
весь світ цивілізований, весь світ має соціальні мережі. Мають соціальні мережі і жителі нашого району, сіл. Зверніться до своїх знайомих, до своїх друзів. Відкрийте документальний фільм Олександра Бойка. Це журналіст із Донецька, це журналіст не з Києва, це журналіст не з Черкас, це журналіст не з Полтави, який ще в 2007-му зробив фільм, і який до цього часу є, який не закритий. Називається «Кримінальна окупація партії регіонів». Подивіться, яке йшло становлення цієї партії. Подивіться, чим займалася в Донецькому краї ця партія. Подивіться, кого вона поприводила до влади. Подивіться, це є правда, це є факти, це є ніякі не вимисли і інше, що небудь надумане насправді. В районі є тільки, я вам хочу сказати, лише кілька членів, які давно з дня створення партії. Все решта це так звані бувші, які були членами Народної партії, блоку Литвина. Потім вони демонстративно перебігли у 2009-му партію регіонів. Хоча я вам хочу сказати, не всі такими були. Блок Литвина, Народна партія, є в Володарському районі, є в Тетіївському районі. Відкрийте так само сайт, ви побачите, що такі є. Це ці залишили і побігли Литвина в одиночку, який став тепер позафракційний, як бувший голова Верховної Ради України. Не виключено, що вони можуть стати колись і зрадниками батьківщини, ті, хто зрадили партію у свій час. І тому той прапор, який вони повісили отам на державному казначействі, повинен висіти в іншому місці. Але не там, не разом з державним прапором, оскільки ці урядовці, які дозволили примінити збройні сили, застосувати її, он лежить наглядний приклад на Майдані при розгоні студентів, при розгоні на Грушевську. Ось чим займалася насправді ця влада і її виконавчий уряд. Я вам хочу сказати, якби ми жили в цивілізованій країні, навіть за умови тієї, що президент став Янукович, але 73% населення виборців України, виборців Ставищенського району проголосували за Тимошенко. Тому представник виконавчої влади в демократичній країні повинен бути з іншої сторони, з іншого, представляти інший блок партії, а не цієї. Але насправді тут пройшла вся узурпація на території України, областей і районів. Я хочу сказати, що за ці 5 років останніх партія регіонів в районі наобіцяла багато. І багато майже практично з цього... Чекайте, я поки говорю. Да. Ви пам'ятаєте отут вибори 2012 року, коли влада страшно хотіла, щоб народним депутатом став їхній представник Сергій Кацуба. Да? Вони його притягли. Появився у Червоному газ. Це два маленьких села. Появився газ у Вишківському. Подивіться, його там і близько нема. Ніхто цим не займається і не буде займатися. Тому що все... А тепер, щоб це не було голослівно, я вам показую ось проспект. Ви його уважно всі пам'ятаєте ще. І закликаю, звертаюсь до вас, коли проходять вибори президента, коли проходять вибори народних депутатів, місцевих, підходьте, беріть такі документи, беріть такі проспекти, читайте, що в них написано, що вам обіцяють. Ось він, 2010-го обіцянка. Ми об'єднались заради відбудови Ставищенського краю, тут написано. З вашого дозволу трохи займу часу і почитаю, що ж тут виконано. Сьогодні партія регіонів – провладна партія. Її головне завдання – покращити життя кожного українця. За нас повинні говорити не слова, а справжні дії. Ось вам справжні дії. Побудуємо районний будинок культури, написано. Де? Побудуємо станції з незалізнення і води в селищі. Де? Нема.
завершимо будівництво полігону з утилізації твердих побутових відходів, готовність якого більше 60%. Де він? Немає його. В Австрії є там побудовано. Відродимо житлове будівництво, житлові будинки для вчителів, лікарів, інші бюджетні. Де побудовані житлові будинки? Немає нічого. Вони для себе будують. Михайлович Прем'єр, скажуть людям давно. Завершимо будівництво Василиської школи, на другій сторінці написано. Побудуємо автономні міні-котельні в школах селища, сіл Іванівка, Красилівка, Гейська, Кривець. Де вони побудовані міні-котельні? Я вже пропускаю, бо тут дещо багато. Так. Відкриємо соціальні аптеки. Соціальні аптеки, ви розумієте, що це для соціально незахищених, а не звичайні аптеки комерційні. Побудуємо соціальні аптеки, відкриємо в селах Іванівка, Стрижавка, Красилівка, Бесідка, Гесіка, Розкішна, в селищі Ставище. Де соціальна аптека, покажіть, хто? Де? Нема нічого. Я ж не видумую, ось це все звідси. Це, що вам 5 років тому, в 10-му обіцяли. Побудуємо в інвестиційній політиці на завершення. Побудуємо овочесховище, побудуємо готельний комплекс, побудуємо паркінг для високовантажних автомобілів, побудуємо ринок поблизу автомагістралі Київ-Одеса. Ось на останнє. Де воно, подивіться, побудовано. Шановні громадяни, шановні виборці, коли ви стаєте виборцями, думайте, за кого ви голосуєте. За що? За оцей обман, оцю брехню, яку пишуть в таких документах. І не продавайтесь на 100 їхніх рублів, що вони давали вам. І на одну гречку теж. І на одну гречку. За тих, хто, за тих, хто написав, що все потім ні йоти не приложив, щоб виконати оце все. А вони тільки кожухи вивертають, як батюха прийде. Я думаю, що кожен, хто себе поважає, не повинен бути в цій партії і не повинен підтримувати. Тому що ви знаєте, що невидимим чорнилом отут ззаді написано: лохов не кинуть, себе не уважати. Зрозуміли? Дорога ця в нікуди із цією партією, яка проповідує оці всі лозунги, але яка потім не виконує. На завершення я хочу сказати, я думаю, що ви знаєте і робите висновки, чи ми повинні насправді так жити. І ті, хто буде виступати після мене, ви почуєте в їхніх виступах насправді теж оцінку нинішньої ситуації, того, що відбувається. Район! Героям слава! І я до слова запрошую Ольгу Пустовар, депутата Ставищенської районної ради, фракція «Свобода». Прошу. Району. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні тут стоїмо, щоб сказати, що підтримуємо усі майдани України, де стоїть повсталий український народ. Я сьогодні тут стою поруч з вами, щоб сказати, що я хочу кращого життя собі, своїм дітям і всьому українському народу. Мені набридла уже оця олігархічна бандитська влада. Мені набридли уже оці новітні Сталіни і Берії. Я не хочу, щоб били наших дітей. Я не хочу, щоб стріляли в безоружних. Я не хочу, щоб саджали по тюрмах безневинних. Я не хочу, щоб в Україні насаджували громадянську вбивчу війну. Моє серце ридає і плаче за полеглими героями Майдану. І їм я присвячую свій вірш. Поліг білорус і вірменин поліг, і кров їхня впала гаряча на сніг. Михайло Жизневський, Сергій Нігоян померли миттєво від заданих ран. Стріляли їм снайпери прямо в серця. Скорботі народу немає кінця. І Юрій Вербицький за правду поліг, бо Беркут замучив і кинув на сніг. Ховають львів'яни героя Юрка,
У всіх на обличчях сльозина гірка. Молитви лунають в країні, в церквах. Майдану герої навіки в серцях. А наш президент все мовчить і мовчить. Він зміни в країні не хоче робити. Все слухає, що йому скаже Москва. А в неї політика нам не нова. Бо хоче в країну собі підкорить. І серце народне від того болить. Тож їдуть у Київ за правду стоять. Свободу і волю ідуть захищать. Дорогі земляки, чаша народного терпіння переповнилась вщерть. Неправда, несправедливість, тотальне зубожіння українського народу призвели до того, що низини можуть терпіти, а верхи керувати. Настала революційна ситуація. Від півночі на південь, від заходу на схід піднялась Україна. Слава Україні! Увесь люд кричить. І від цього гасла уряд наш тремтить. Бо до сильних злиднів наш народ довів. За люті розправи ще не відповів. Гасло це в столиці людей підняло. За волю і правду вперед повело. Рівне та Тернопіль і Полтава вмить. Стали у двобої, неправду спинить. Підняли Черкаси, Шевченка сини. Слава Україні! Теж кричать вони. Встало Запоріжжя, Житомирський край. Прапорів свободи засіяв розмай. Суми і Чернігів вже повстали теж. Бо гніву народу більш немає меж. Вінницькі герої стали у пікет. Владі показали з трьох пальців букет. У Дніпропетровську вийшли проти тьми. Познущався Беркут скрізь нас над людьми. Бив він журналістів, стріляв у людей. Беркуту не змити бруд страшний оцей. В Львові і Франківську весь народ стоїть. Стяг жовто-блакитний високо держить. В Чернівцях і в Луцьку він в людей в руках. Бо вони здолали у серцях свій страх. Нас веде до правди, всіх свята любов, нас не спинить Беркут і пролита кров. Хай тремтить наш уряд, президент тремтить, в боротьбі священний народ не спинить. Народ не лякає ні холод, ні смерть, народ не лякають силовики і бандити-тетушки, які викрадають, замордовують людей. І працюють вони під прикриттям бандитської влади. Сьогодні я хочу сказати, що вони будуть відповідати перед народом, що народ їм зробить свій суд, і суд буде не тільки народний, а ще й Божий. Настали в країні негожі часи, людей викрадають, везуть у ліси, тітушок в країні є ціла орда. І з ними боротись настала пора. Вчиняють погроми недолюдки ці, бо самі згубили ганьби молодці. Кришує міліція їх очевидь, неначе навколо народу весь спить. Ми бачимо свавілля, ми бачимо розбій, то йдемо на Майдан, щоб сказати їм стій. І нас не лякає ні холод, ні смерть, бо чаша терпіння наповнила щерть. Наш Беркут стріляє у мирних людей, немов іноземний підрозділ оцей. Загинув вірменин, і з ним білорус. Та влада мовчить на цей досі чомусь. Знущались із юного хлопця в лісах. Співать заставляли наш гімн у снігах. Побилися рідку, зганьбилися враз. Бо тупо чинили гарант та наказ. У світі здригнулись від жахів отих. Коли у морози водили нагих. Бандити вчиняли накази сумні. Вербицький замерз у морози страшні. Глумилися Беркути з Гаврилюка, бо совістю Беркуту дуже гидка. Мороз чоловіка вони роздягли, на ругу над тілом його утяли. Знущання знімали на відео це, гидоту кричали йому в лице. Його не зламали, він мужньо стояв і голову гордо козацьку держав. Отак наш народ не зламають вони,
хоч садять безвинних людей до тюрми. Постала країна, народ наш іде, і владі від цього подітись ніде. Слава Україні! Слава! Ганьба нашій владі! Ганьба! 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 Беркуту ганьба! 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 Тітушкам! Ганьба! Ганьба! Дякуємо, дякую. До слова запрошується Віталій Костенко, Гейсельський сільський голова в органі місцевого самоврядування. Прошу. Доброго дня, шановні товариші. Дехто каже, що Майдан стоїть за гроші. А хіба можна купити більше, як пів України? Брехня! Дехто каже, що Захід і Америка хочуть захопити Україну. Але хіба не такі заяви сьогодні звучать з боку Москви і її опричників? Дехто каже, що те, що відбувається сьогодні в країні, це боротьба політиків за владні крісла. Але вибачте, люди, які сьогодні виходять на вулицю, вони не влади хочуть. Вони хочуть нормального, спокійного і справедливого життя. Я ніколи не схиляв голову перед партійними прапорами, якими б вони не були. Я схиляв голову лише перед державним прапором України. Я ніколи не вклонявся портфелям ніякого кольору. Я вклонявся лише своїм односельчанам, які мені довірили очолити громаду і захищати її інтереси. Але я сьогодні на Майдані, тому що мені болить. Як казав один кіноперсонаж, за державу обідна. Мені сьогодні страшно дивитись, як Україна не опускається, вона летить у прірву, втрачаючи сутність держави і перетворюючись на колонію кримінального режиму. Мені сьогодні страшно за майбутнє наших дітей, яких спочатку нема за що вивчити, а потім нема куди подітись із тими дипломами. І це тоді, коли олігархи вивозять гроші за кордон, замість того, щоб вкладати їх в розвиток економіки української, і говорять, що ми конкурентно неспроможні. А хто ж тоді зможе конкурувати? Ви знаєте, 22 роки омріяної незалежності перетворилися на суцільну руїну і грабунок. Залишилась тільки земля. І сьогодні, дивлячись на ті реформи, які проводяться владою, складається враження, що їм хочеться знищити сільське населення, яке знає справжню ціну землі, руйнуючи систему освіти, систему медицини. Незабаром буде ще одна реформа, адміністративна. Про неї поки не говорять, але вже стає зрозумілим. Тому що сільські ради передають у колишній паспортний стіл інформацію по господарському обліку. А це означає, що людям доведеться їздити туди за довідками. Чи виїздять вони з села, чи вистоять? Нащо ж так знущатись над людьми, особливо над людьми похилого віку? Але ж обмеження прав місцевого самоврядування поступово призведе до того, що сільських рад просто не буде. І вони не вигідні, тому що є такі голови, які мають власну думку, які прислухаються до своїх виборців, які довірили їм, а не до наказів. І чи не здається вам це схожим повернення до 30-х років? Коли на місцях були наглядачі, не Сталін вже забирав останній кусок хліба у дітей. Цей кусок забирали свої запроданці, які завжди є в кожній громаді. І сьогодні вони є в наших громадах. Пригадайте позачергові парламентські вибори кнопкодавів.
Хто тоді за 1000 гривень фальсифікував результати виборів? Хто за десятку носив під хатами гречку? Хіба не ті люди, які живуть поміж нами? Сьогодні ніхто не хоче кривавого розв'язання конфлікту. Всі надіються на вибори. Але правда буде лише тоді, якщо вони будуть чесними. І ми сьогодні в межах села, в межах району можемо реально впливати на ситуацію, якщо перестанемо вважати, що якось воно буде, або я все одно нічого не вирішую. Ні, вирішуємо, бо тільки через чесні вибори люди зможуть добитися правди. І починати діяти треба вже сьогодні. Ви знаєте тих запроданців, які живуть поруч з вами, які постійно сидять на виборчих комісіях і торгують совістю. Піднімайте їх на розголос. Говоріть їм це в очі. Нехай їм буде соромно. Нехай їм буде стидно дивитись своїм односельчанам і своїм друзям в очі. І тільки завдяки нашій небайдужості, принциповій позиції, добившись чесних і справді народних виборів, які будуть незабаром, ми отримаємо не лише зміну прізвищ у владі, а зміну системи влади, розширення повноважень місцевих органів, бо до депутата Верховної Ради достукатись важко, а в межах села, району, області можна вирішувати питання. І це є основоположні закони, які діють сьогодні в країнах Європи. Тому шлях у Європу – це не автобус і не поїзд. Це формування соціально спрямованого і справедливого законодавства. І як би не словоблудили про московсько-бандитські горе політики, про євроінтеграцію, а життя і народ самі вимагають того. І якщо ми будемо наполегливими у своїх вимогах правди і справедливості, то обов'язково цього досягнемо. Слава Україні! Геройство! Дякую за увагу. Дякую, Віталій Іванович. До слова запрошується Михайло Казур, голова районної організації політичної партії «Удар». Добрий день, земляки. З вашого дозволу зачитаю. Шановні ставищани, український народ повстав, бо далі так жити не можна. В країні безробіття, злидні, корупція, беззаконня. Президент Янукович позичає гроші, які миттєво розкрадаються. А хто їх буде віддавати? Наші діти чи онуки? От. І де їм працювати? Де ті робочі місця, які обіцяв наш уряд? Навпаки, відбувається тільки скорочення робочих місць. Сьогодні в Україні порушуються всі права і свободи людей, які записані в Конституції України. І право безкоштовного освіту, і право безкоштовне медичне обслуговування, і право на захист. Останні події в Україні взагалі сколихнули весь світ. Побиття, викрадення, знущання з людей. Народ повстав, бо хоче змін в країні. Сьогоднішня влада, реформи – це несумісні речі. Вона може робити реформи тільки для купки людей, які покращують свій фінансовий стан, а не для країни. Майдан – це історія України, коли всі разом, незалежно від регіону, українці виходять і кажуть. Одним словом, ми можемо добитися змін, якщо будемо не боятися, будемо згуртуватися, не бояться казати в очі, не бояться цієї влади. Я вважаю, що треба піднімати молодь, щоб наша молодь не боялася, щоб не скиталася по Києва по цих квартирах сйомних, щоб верталися додому, були біля батьків. Щоб пенсіонерам було нормальний прожитковий мінімум, щоб не стояли на базарах там бабульки наші ці, щоб не заробляли ці копійки на прожиття. Слава Україні! Все, всім здоров'я, наснаги. Дякую.
До слова запрошується Юрій Деркач, голова районної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дорога українська родина, я сьогодні тут, тому що моя душа, моє серце з вами. Перш за все, я хочу вас, дорогі мої ставищани, подякувати за те, що ви всім, чим можете, долучаєтеся до нашого Євромайдану. Я дуже вдячний всім простим людям, підприємцям, фермерам, які за цей час, на жаль, я їх не можу сьогодні назвати, але ми назвемо їх пізніше, тому що перемога наша близька. І ми назвемо їх, хто був небайдужий. Я дякую за ту вашу копійку, яку ви давали на Майдан. Я дякую вам за ті продукти, за ту консервацію, за ту картоплю і за той хліб. Дякую. Я як людина, яка безпосередньо була практично з першого дня на Майдані, я це відчував і постійно до мене телефонували, і я вас зустрічав, і я знаю, що 99,9% люди наші, українці, розумні, патріоти, думаючі люди, ну, на жаль, є ще і заблукаючі. Знову ж таки, хочу зразу ж вам повідомити, що ідеологія ще комуністичної партії, ідеологія сучасних новоришів працює, у них засоби масової інформації, і вони кажуть неправду. Вони вже нам 4 з лишнім роки брешуть. Вони на чорне кажуть біле, а на біле чорне. Тож, дорогі мої ставищани, я скажу вам, що дуже велика небезпека зараз є у нас в Україні. Зараз чомусь ні Верховна Рада, ні виконуючі обов'язки міністрів, Кабінету міністрів не можуть прийняти ніяке рішення, тому що наш цар поїхав у Сочі. У Сочі йому необхідно буде зустрітися із більшим царком, який вже 350 років нас нахиляють, знущаються із нашої нації. І ми ніяк ще до цього часу не можемо піднятися з колін. Але я вірив, я говорив, що мій народ не такий. Да, було в 2004 році зовсім таке розчарування. От. Але я вірив, що все-таки люди встануть. Всі ці 4 роки, які ми відчували з вами покращення, всі те, що ми чекали, що наш президент нас почує, те, що він нам говорив, цього не трапилося. Він нас і не почує. Зараз він чує тільки нашого опонента. Це не опонент. Це той кремлівський карлик, який давно продовжує політику інтервенції в нашу українську державу. І ми з вами цього не повинні допустити, люди добрі. Самого першого дня, коли я стояв під Кабміном, коли побили наших дітей, студентів, і коли я познайомився із Житомирської області, Володар-Волинський район, звати його пан Володимир, який він мені ще з самого початку сказав, що побили його тоді також, разом із студентами, вкинули в автозак і везли роздягнутим і викинули в Дніпро. Чудом виплив з того Дніпра, добрався до Михайлівської церкви, там його обігріли і одягнули. Далі, тоді, коли були представники Євросоюзу,
ця цинічна, брутальна, неукраїнська влада, вона пустила беркутівців на український народ, щоб зачистити цей Майдан. Цей Майдан для них як кістка в горлі. І Путін, він весь час вимагає від Януковича прибрати цей Майдан. Зараз все йде до цього, люди добрі, все йде до цього. Але і в партії регіонів, в Верховній Раді є дійсно люди, які мають і бізнес в Європі, і в Америці. От. Є, які задумуються над цим питанням, вони можуть все-таки голосувати так, як треба, щоб прийняти це законодавство. Але ви бачили із телетрансляцій, появився наш хам і абсолютно стало зовсім інакше. Тож, на жаль, він тільки один зараз вирішує все в державі. І все по вертикалі до нашого, до наших областей, і до нашого району. Ви ж бачите, що за ці 4 роки у нашому районі. Віктор Михайлович вже про це вже розказав. Майдан стояв, Майдан стоїть, Майдан буде стояти. Я дякую дуже всім своїм свободівцям, хлопцям, бо ми брали в основному хлопців. А дівчата самі приїжджали, ми не могли їх кликати, бо ми знали, на що ми йдемо, щоб відстояти ідеали нашої нації. Наша нація одна з самих древніх. У нас культура дуже висока. Ми давно вже в Європі. І давайте будемо разом з вами і надалі відстоювати. Коли треба буде, ми і надалі підемо і будемо робити те, що відчуває наше серце, що відчуває наш розум. Дякую вам, ставищани, за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую, що ви підтримуєте. Я знаю, що сьогодні багато не могло приїхати. Ми не звозили так, як звозить наша районна влада, чи на антимайдан, чи за гроші, чи сюди ж. Ми цього не робили. Хто зміг, прийшли. І це дуже добре, що ми з вами зібралися. Я надіюсь все-таки, що у нашого гаранта, важко його цим назвати, все-таки прокинеться те, що він може бути президентом всієї держави, а не якоїсь федералізації. А ви чуєте і бачите, що робиться у нас кругом. Хочу вам сказати, не дивіться Перший канал, не дивіться Інтер, тому що це про владі інші. Дивіться П'ятий канал, дивіться ЗІК, дивіться TVI і 24 канал, 112 канал. Купуйте, вони недорогі ті тарілочки, купуйте і дивіться. Бо коли прийшла ця антиукраїнська влада, я зразу поставив собі ту тарілку, бо я знав, що я не завжди зможу отримати цю інформацію. А вони нас дурять, дурять, вони нам кажуть неправду. Люди добрі, я вас обнімаю, віка здоров'я вам всім. Дякую, що ви сьогодні прийшли. І слава Україні! Дякую, Юрій. До слова запрошується Борис Лісков, активний учасник Євромайдану, кандидат географічних наук. Прошу. Шановні ставищани і неставищани, я прийшов сюди, щоб теж сказати своє слово. Ну, тут попередньо перерахували, чого не зробила влада. Можна подумати, що влада нічого не робила, нічого подібного. Багато зробили. В історичному процесі нації ви не знайдете влади, яка б так багато зробила. Правда. Правда, проти своєї держави. Вона зробила надзвичайно багато. На чому стоїть держава? На совокупному інтелекті. Тобто на перше місце треба поставити розвиток науки. Я як науковець маю уяву, в якому ми зараз знаходимося, як кажу, стані. На цей рік виділено 0,3% бюджету. Це в 10 разів менше, ніж у самих бідних країнах. І це знаходиться далеко за тою межею, яка дозволяє взагалі говорити, що в Україні може бути наука. Без науки не може бути оборони, без науки не може бути технології. Без технології не може бути у вас
різних речей і предметів, які вам не треба було б купляти за кордоном. Наука – це основа. Далі – технологія. Влада попрацювала бездоганно. Візьміть основні виробництва, скажімо, авіаційні і інші. Де вони зараз у нас? Хто в нас зараз, значить, робить літаки? Ніхто. Тобто влада попрацювала. Тепер далі. А хто довів країну до такої, як кажуть, межі? Ну, ми скажемо, влада. Я погоджуюсь з цим. Але тільки я владу поставив би на друге місце все-таки. Є чинник, який стоїть на першому місці. Це наша з вами, я б сказав так, легковажність, бездіяльність, несерйозність і небажання подумати, що треба зробити, щоб щасливо жити в цій країні. Ми що, коли вибирали Верховну Раду і президента, ми не знали, що це за публіка? Сама назва регіони говорить про розділ України. І в результаті сукупними зусиллями президент і Верховна Рада довели нас до тої межі, на якій ми зараз стоїмо. Україна на грані розколу. Там кінчаються скоро сочинські ці ігри і, значить, по просьбі трудящихся Путін може в східні південні райони свої війська вести. Далі. Влада попрацювала і над збройними силами. Ми зараз, я вам відповідально заявляю, я маю тісні контакти з Генеральним штабом, є такі проблеми в мене. Нема у нас вже тої дієздатної армії, яка могла б дати відсіч серйозному агресору. Ми не зможемо виграти війну навіть проти Румунії і Польщі зараз. Не встане. Я вже не говорю про Росію. Далі. Кого слухає наш президент? Що зробив президент? Абсолютно всі діяння, які він зробив, підпадають під кримінальні статті. Його давним-давно можна було б посадити на багато, як кажуть, сроків прижиттєвих. Але кого ж він слухає? Він слухає тільки одну людину. Це Путін. Хто Путін? Наш друг? Ні. Крути не верти, але цей старший брат нам наробив стільки лиха і біди, що всі вороги за всю нашу історію разом узятих не змогли зробити й десятої долі тої біди. Ну, це я говорю, що погано, а тепер що робити? Ситуація прийняла з моєї точки зору незворотній характер. Вернутися, як було до того, до цього конфлікту, уже не можна. Ми вже впевнили, що ця влада нікуди не годиться. Далі. Ну, на Майдані все нормально, Майдан стоїть. Мене тільки здивувало, що на Майдані ніхто не сказав, що змінюючи Конституцію, все-таки для такої держави, як Україна, треба ввести статтю, яка б чітко регламентувала відсотковий рівень представництва українців усіх органах влади. Вони повинні бути не менше 75%, тобто скільки у нас є українського населення. Подивіться, де наші українці при владі. Янукович – це що, українець? Ні. Він насадив всі відповідальні міністерства, теж не українців, росіяни, будь-кого, які б його слухали і які б працювали на іншу державу. Значить, це треба. Далі, в цій же Конституції можна було написати, що основні, це спеціально для України треба було б зробити, основні посади, президент, очільники силових міністерств мають бути завжди і виключно українці. Тільки тоді у нас буде порядок. Поки у нас не буде українців при владі, ми нічого не доб'ємося і тисячі майданів нічого нам не зроблять. І не треба боятися. Китайці коли сказали мудрі, боязливих б'ють більше. Чого нас так багато б'ють? Тому що ми все-таки, давайте признаємося, ми дуже багато боялися. Настав момент, коли цей страх треба залишити позаді. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава! Дякуємо. Я до слова запрошую Анатолія Ярмолаєва. Прошу. Дякую, Ставищанський Майдан. Дякую, що зібралися. Анатолій Ярмолаєв – це автомайданівець, щоб ви знали.
Я був учасником, так як і десь час, автомайдану. Молодець! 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 Я так само, як і ви, висловляв свою громадську позицію, всім кращого життя, приїхав на автомайдан. І буквально через 5 днів приїхала міліція, згідно наша ГАІ, згідно рапорту. Згідно рапорту Київської міліції склали протокол на порушення правил невимогу гаїшника, невимогу ГАІ. Потім зачитали мені права, які я маю постоювати в суді. В суді нас було четверо ставищанських автобусів. Це було десь приблизно 50 душ свідків. За свідків не беруть до уваги і виконують злочинні накази влади і позбавлять всіх прав керування на автобусах. Так що, ну, правди немає, де шукати, куди звертатися, тільки це можна вам розказати, і ви можете нас тут судити. І я дякую нашій владі, що вона нас слухає, що вона все це бачить і все знає. Знає! Молодці! Банду! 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 Ми були учасниками автомайдану, влада до нас не виходила. Наша влада до нас вийшла, дякую, і вислухала нас. І я хочу що сказати. З нами їхали партії регіонів, прихильники партії регіонів. Вони казали так, якби ми не були учасниками, якби ми цього всього не бачили, і ти мені розказав про це все, ми б тобі не повірили. А зараз вони це бачать, це все знають і кажуть, це ужас. Такого за моїх 25 років водійського стажу такого ще не було. Приїжджають, забирають і ухваляють рішення. Слава Україні! Дякую. Я до слова запрошую Мирославу Смірнову, депутата Київської обласної ради, голову виконкому Київської обласної політичної організації «УДАР». Дякую вам, перш за все, що ви тут стоїте, що ви сюди прийшли, що ви переступили отой страх, який був всередині. Ми всі його переступили. І вийшли, і сказали. Розумієте, я говорила із Беркутом, я говорила із внутрішніми військами, я говорила з людьми, які стоять на антимайдані. Розумієте, у них інша свідомість. Ця влада їх загнала до того, що вони тільки бачать кусок хліба і чашку чаю. Я їм говорю, ви розумієте, наша країна знаходиться в такому положенні, що ми можемо жити краще. Україна – це Україна. Якщо хтось забув історію, а може влада ту історію не вчила, бо може їм на зоні цю книжку не приносили, чи може вони вчителя історії в житті не бачили, то на Україні були козаки. І коли кажуть про те, що у нас немає армії, ми та армія, і Бог нам дає силу, Бог нам дає мудрість, Бог нам дає здравість виходити і говорити те, що ми думаємо. Послухайте, далі будуть вибори. Зараз ми будемо стояти до того часу, поки не буде звільнений цей уряд, поки Янукович не піде у відставку. Ми будемо стояти до тих пір. Я з 2001 року борюся з цим безпреділом. Да? Моя мама багато чого пережила. Мене в автозаках возили, сажали, підкидали наркотики. Було всякого. Але вже 13 років я йду цим шляхом. Для того, щоб моя країна була європейською і показала і Європі, і Америці, і Росії, що ми самодостатні, що ми можемо чудово жити. В нас є гори, в нас є море, в нас є річка через всю країну. Всі економічні показники показують нам розвиток. Ми не країна третього світу. Але оці дяденьки, які просто купили собі дипломчики, вони не розуміють, що таке економіка, вони не розуміють, що таке історія. Розумієте?
Людина правильно говорила про те, що наука має розвиватися. Ми всі з вами маємо вникати в цю політику, ми всі маємо з вами вникати, що таке бюджет. Ми маємо вникати в ці всі речі, що таке самоврядування і так далі. Кожен з вас цінний, кожен з вас свідома людина, і кожен з вас може впливати на ситуацію в районі, в країні, взагалі в світі. Тим, що ви є, і тим, що у вас є голос. Тому послухайте, я бажаю нам всім віри в те, що ми далі підемо, і ми не будемо повсти, а ми встанемо, розправимо наші крила, і ми будемо йти далі. І дай Бог нам всім здоров'я. І давайте будемо благословляти тих людей, які стоять на антимайданах. Їх пресують з усіх сторін, їх забирають там одне, інше, друге. Да, вони бідні люди. Розумієте? А ви, слава Богу за вас, що у вас є сила, і у вас є мудрість, і у вас є ота от внутрішня сила, яка привела вас сюди. Нехай Бог нас всіх благословить. Дякую. Слава Україні! Дякую. Я до слова запрошую Людмилу Шушпанову, активіста Євромайдану, жительку селища Ставище. Прошу вас. Шановні односельчани, українці і неукраїнці, я розпочну свій виступ зі слів відомої української поетеси, з відомої людини, авторитетної людини Ліни Костенко. Прости мене, мій змучений народе, що я мовчу, дозволь мені мовчать, бо ж сієш, сієш, а воно не сходить, і тільки змії кубляться й сичать. Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні, злість рухає людьми, але у бік безодні. Ці слова сказані, щоб ви всі зрозуміли, що нас чекає біда. Якщо ми не об'єднаємося, і якщо ми будемо тягти те ліво, те вправо, ворог в нас один – це бандитська влада. Чому я поїхала на Майдан? Тому що достало так, як і усіх. Оця неправда, оця несправедливість, оці хабарі, оце свавілля, оце беззаконня. І зрозуміло, нас 14 сімей стави, що жити так більше не можна. І я хочу багато не говорити, бо тут вже багато про все сказано, але сказати. У наших дітей забирають право на життя. Ми хочемо, як і їхні діти, жити в заможній, правовій і цвітучій державі. І ми хочемо, щоб наші діти мали добро, мали багатство, могли вчитися і могли жити спокійно, а не тільки їхні діти. І це є моральний уряд, який прийшов до влади, і це є моральна власть, яка знаходиться в нашому районі, яка вже все розікрала, уже скоро нічого не буде красти. Але... Ганьба всій владі. Заявляємо всі. Ця банда довго не продержиться. Хай ця банда учить історію. Ще ні один диктатор, ні один тиран це життя не закінчив своєю смертю. І хай нас не лякають, і хай нам не дурять, і хай нам не брешуть, бо ми розумні люди. Бо я прожила в Європі 10 років і заявляю вам чітко, це все брехня. Тому що вони хочуть жити в Європі, вам там місця немає. Там місце для їхніх дітей, для їхніх дач, для їхніх грошей. А вам у цьому відказано, ви потрібні їм рабами. Я вам тільки розкажу один случай. Я вам тільки маленький случай, інтересний розказ свого життя. Там, у Лісабоні, в Португалії, де я жила, коли я прийшла в супермаркет купляти продукти. Один наш хлопець, емігрант, який, ну видно, тільки приїхав, не було людині за що купити хліба. Аби він обратився, ми б йому помогли. Ну він пішов сам і вкрав бутилку там горілки, не крав хліба, чомусь украв бутилку горілки. Визвали португальську поліцію до нього.
Я стояла в стороні і наблюдала, як буде себе вести ця поліція з нашою людиною. Вони, хлопці, прочитали йому мораль, так як я язик уже вивчила на той час, то вже було 10-4 роки, як я була. Пішли хлопці, поліція, купили цілу сумку їди, завезли хлопця додому. І не забрали навіть ту горілку, пішли заплатили самі за ту горілку. То як із мира фантастики. І вони нам тут, що наша поліція зробила? Що зробила наша міліція з цим хлопцем? Ви знаєте, що вам розказувати не треба. І хай не дурять. І хай знають, що їм, і їхнім дітям, і їхнім внукам жити на цій землі теж. І хай не позорять, хай опомняться, хай покинуть цю ганебну власть, вони вже накралися. Все, хватить, уже сидіть вдома. Ганьба! Ганьба влади! Ці долари, ми розуміємо, що ці долари заліпили їм очі. Але прийде час, і вони розліпляться ці очі. Прийде час цього позору для них. Від нас, усіх живущих на цій землі. Слава Україні! Дякую, Людмила Миколаївна. Я до слова запрошую Олександра Марченка. Ставище, чого ми в цьому Майдані? Перший раз. Перше. Ми з вами є солідарні з Київським Майданом? Ми з вами зібралися сюди гнать банду? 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 Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб перемогти. Так, товариство? Разом? Сила! Разом? Сила! Разом? Сила! Сьогодні, товариство, коли ми з вами зібралися, були перші виступи, проходили, напевно, на перерві дітки школи. І солідарні з нами, наші дітки, чисті, не замучені, які бажають жити в своїй українській Україні. І вони кричали: «Слава Україні! Слава Україні! Слава нам всім!» Шановне товариство, що сьогодні вимагає громада України? Що сьогодні вимагає громада Київщини? І що ви хочете всі? Цивілізованих, демократичних правил життя. Ми хотіли тут стояти на Майдані? Напевно, ні, товариство. Ми хотіли, щоб вибори відбувалися без фальсифікацій. Хто вас переміг в Ставищах? Бандит! Який роздавав там блокнотики, ручечки на 1 вересня. І тут хто йому допомагав, шановне товариство? Банда! Така ж сама, яка сьогодні боїться навіть вийти з партії регіонів. На їхніх квитках є кров невинно вбитих людей. Вони є своєю німою, безвідповідальною позицією, є співучасниками. Сьогодні і на Ставищах треба очищати владу від такої політичної сили, яка називається партія регіонів. Так, товариство? Я не буду кваліфікувати їхні там злочини сьогодні, повторювати. Скажу сьогодні від себе, як чоловік, як свободівець, як українець, як батько, як дідусь. Ми вже з вами будемо це терпіти? Ні! Ні! Це сьогодні перший Майдан на Ставищі. Ви передасте сьогодні Ставищанський Майдан в першу чергу. І 5-й канал, і 24-й канал, і всі канали в Україні. Це наше мобілізаційне, інформаційне віче. І ми з вами що повинні сьогодні підтримати? Я обов'язково з Київського Майдану це передам. Ми вимагаємо негайно від Януковича звільнити всіх політв'язнів. Так, товариство? Ми з вами вимагаємо головне від нього. Залишити швиденько посаду президента України. Їдь в Сочі і залишайся. Банду! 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 Я знаю, що ми переможемо. Я вірю в це. І ми все зробимо. Ми відповідальні з вами за наших дітей. Ставищанці, працьовиті люди, чи селяни, чи лікарі, чи вчителі, чи ті, які стоять сьогодні на базарі. Ціль в нас з вами єдина.
майбутнє для дітей і внуків. Так, товариство? Так! Закликаю всіх вас, гуртуйтеся, забуваємо традиційні наші українські якісь ментальні недобрі риси. Ми сьогодні з вами повинні бути єдині, ми з вами повинні бачити головну проблему, і обов'язково ми з вами повинні не тільки до тих великих вимог Майдану достояти, ми з вами повинні вистояти свої права людські. Нормальну мінімальну пенсію, нормальну роботу, не поїздки в Київ. Ми хочемо жити, працювати на своїй Богом землі. Так, товариство? Звертаю ще раз. Разом! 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 Банду! Банду! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Я до слова запрошую Олександра Ушинського, представника штабу національного спротиву. Слава Україні! Дорогі мої земляки, Ставищенська громада, я з самого початку цього велелюдного віче стояв без шапки. Це із поваги до вас, що ви прийшли. Прийшли на це віче для того, щоб віддати шану тим, хто бореться, тим, хто загинув, і сказати свій протест і рішуче ні. І слово, яке знає вся Україна, слово «ганьба» цим людям, які чинять спротив навіть на Ставищенщині, великому європейському Майдану, великому українському народу. Дорогі мої, я хотів би сказати наступне. Що лише те, що ви тут, це вже є великий подвиг. Тому що краще бути боягузом на Майдані, ніж героєм біля телевізора. І велика подяка вам, що ви прийшли, знайшли час для того, щоб послухати людей, ваших односельців, ваших земляків щодо тих подій, які діються в Україні. Я не зараз тримаю листочок, я його зараз зачитувати не буду. Тому що там сказано про тих людей, хто ховається під парасольками, хто ховається за спинами наших патріотів. Це про вашу владу. Я не хочу жодного слова поганого казати. Я їм пропоную, щоб на цьому віче вони вийшли до нас, сказали, що вони залишають злочинну партію регіонів, засуджують всі дії Беркута і своїх очільників і залишаються народом, так? Голова адміністрації, ви погоджуєтеся, щоб сказати своє слово народу і вийти з цієї злочинної партії, в якої полікоть руки в крові від наших синів, дочок і всього українського народу? Ми не можемо його не послухати, тому що він стояв під цією смерекою, а зараз є пісня «Горіла шина палала». То щоб не загорілася і остання хата, то я хочу, щоб він сказав для своєї громади кілька слів. Тому що не можна не послухати людину, яка керує вами, яка посилає людей на антимайдан, яка робить все для того, щоб злочинні дії влади були скриті і тим більше використані проти свого народу. Доброго дня всім, шановна громада Ставище, Ставищенського району. Мені дуже приємно бути поряд з вами. Єдине тільки хотілося, щоб це все, що говориться тут, воно говорилося відверто. І щоб дійсно серед вас були люди, які розуміли, чого тут стоять. І не хотілося нікому, і не хочеться нікому, я ж не перебивав, і не заставляю. Да. Шановні громада, я хотів би попросити одне, щоб нас ніхто не використовував, щоб сьогодні ми мирно могли висказати кожен свою думку. Кожен має сьогодні право говорити те, що думає. І сьогодні, як би там не було, я також проти того силового вирішення цієї ситуації. Ми сьогодні
не сьогодні на сесії прийняли рішення і теж засудили сьогодні силові методи. Тому, шановна громада, я не буду зараз мішати нікому і нічого, так сказати, не розказувати, хто що зробив. Не буду говорити, хто попередники 5 років що робив, що ми зробили. Ні, стійте, будь ласка, не йдіть від громади, я хотів запитання вам задати. Підождіть, ми вас запросили для того, щоб ви сказали, що... Ганьба! Шановні старощани, ви почули, да? Казку про попередників. Але я ще раз скажу тим, хто зараз є тими прислужниками, холуями бандитської влади. Терпіння наше кінчилось, так, товариство? Ми з вами вже зовсім інші люди. Є інтернет, сховатися за них? Сьогодні по Київській області ми документуємо всі злочини, які роблять представники влади, міліція, прокуратура. І той суд, який відміняє і точку зору депутатів і всіх остальних. Він тут сказав голова адміністрації і вже поніс рішення в суд, щоб він відмінив. Хороша позиція, да? Але сьогодні, товариство, Кочубеї, Іскри, інші зрадники на нас уже не вплинуть. Ми з вами є тут, на цьому Майдані, для того, щоб захистити свої права. Так, товариство? Права своїх дітей і права своїх внуків. І ми з вами переможемо. В них є ще час допомогти пришвидшити перемогу в українському селищі Ставище і на Ставищанській землі. Слава Україні! Дорогі друзі! Ми продовжимо спілкування із так званою владою. Я пропоную всім членам партії регіонів, я вам зараз їх зачитаю, щоб вони написали заяву на те, щоб вийти із партії одного регіону, це партії регіонів. Значить, це люди, багато з них, вони побували в кількох партіях, ви за них голосували у населених пунктах, в тому числі і в Ставищах. І вони, як перекоти поле, де солодше, де зручніше, де затишніше, там і побували. Значить, це Лимар Дмитро Павлович, член партії регіонів, який щойно був перед вами. Це Паланська Ірина Петрівна, яка очолює районну раду. Це Палахович Микола Іванович. Це Нагородський Михайло Степанович. Козак Віталій Миколаєвич. Гуртовенко Ольга Павлівна. Кисельова Аліна Дмитрівна. Коперник Семен Петрович. Каплун Віктор Олександрович. Бандура Роман Вікторович. Бандура Віктор Миколаєвич. Шалієвська Тетяна Сергіївна. Олійник Павло Григорович. Тупчій Віктор Андрійович. Колодівський Віктор Петрович. Марчук Петро Петрович. Гринюк Василь Михайлович. Бритвич Тетяна Миколаївна. Кирилюк Іраїда Володимирівна. Цимбал Сергій Юрійович. Залевський Юрій Миколаївич. Репета Володимир Ярославович. Мазурок Юрій Микитович. Микитюк Василь Володимирович. Осадчий Іван Григорович. Потієвський Олександр Павлович. Чи хотіли ми цих зрадників мати у владі, за яких ми віддали свій голос? Ганьба таким народним обранцям, і ми думаємо, що більш ніколи ці люди не стануть представляти громади у тому чи іншому селі чи в містечку Ставище. Я хочу сказати велике спасибі це представникам фронту змін, 4 чоловіки, які не піддалися на ті солодкі слова і обіцянки і залишились сьогодні разом з народом. Це представники, 4 представники партії «Удар», це 3 представники партії «Свободи», це 3 представники партії «Сильна Україна» і 3 представники соціалістичної партії, які сьогодні є у райраді із 46 представників громади міста Ставища і району. Шановні мої,
Я хочу нагадати, що цей Євромайдан – це не є той Євромайдан, який був на своєму початку. Ми тоді прагнули в Європу, а зараз ми прагнемо зберегти свою гідність, честь і державну незалежність України. Тому що перед нами стоїть велика загроза втрати незалежності. Ми усвідомлювали, а може хтось і не усвідомлював, що не міг очолити таку величезну європейську державу, як Україна, людина, яка тричі засуджена. І сьогодні наперсточник є мільярдер, а судимий президент. Сьогодні нам присилають головою служби, я називаю служби небезпеки, вчорашнього агента ФСБ. Я не боюся слова говорити, тому що я говорив із Михайлівської площі. Пан Калінін, уродженець Московської області, очолював донедавна Службу небезпеки України. Сьогодні інший такий самий покидьок. Міністерство оборони очолював вчорашній агент ФСБ пан Саламатін. Сьогодні така ж сама стервота Лебедів, яке жодне слово українською мовою не знає. І хоче сьогодні, щоб українська національна армія повстала проти свого народу. Це ганьба величезна не тільки Лебедєву, а й президенту і всіх тим кадрам, які їм підтримують і стоять під цією палаю. Вона запалає, тому що зараз палає вся Україна, запалає і ця сосна над ними і привалить їх всіх разом, якщо вони не стануть на бік народу і не засудять злочинні дії своєї партії, партії єдиного регіону, партії регіонів. Шановні мої, я хочу вам показати і показати цим людям, голові районної ради і адміністрації, ту каску, яку їхні кати розбили на голові нашого патріотичного козака. Він залишився інвалідом на все життя. І кров цих незневинно убієнних, і контужених, і ранених сьогодні є на руках цих людей, які посміхаючись, вони грузують над нами. Тому я думаю, що ми своє вогонне слово скажемо не лише на цьому Майдані, а в кожному селі, де вони побудували свої дачі, де загарбали землю, де побудували свій бізнес. Я думаю, що наберуться вони все-таки терпіння, якогось порозуміння із суспільством і засудять ті дії своїх, як вони називають, паханів. І ще хочу сказати, це люди, вони коцубаї, тому що Коцуба їм заплатив нормальні гроші для того, щоб вони провели його депутату Верховної Ради. Сьогодні вони коцубаї, а ті люди, які підтримували, розносили пайки і спонукали людей віддати голос за злочинця від влади, це коцубейчики. І ці коцубейчики в кожному селі по 15-18 чоловік. Я не хочу, щоб ці люди залишалися коцубейчиками. Ви звертайтеся до них. Хай виходять із цієї злочинної партії. Хай не підтримують її ніколи. Тому що вибори то не були останні. Не перші, не останні. Наступне. Я хотів би сказати, що наші хлопці загинули саме від цих куль, які я привіз. Ці кулі я зібрав на місці боїв, де наші патріоти виборювали незалежність України. І хочу сказати наступне, що знову ж таки, оці люди несуть відповідальність і за ті події, що відбуваються в Києві. Тому що вони, погрожуючи звільненням, погрожуючи фізичною розправою, направляли чисельні автобуси на підтримку так званого антимайдану. Саме вони за державні, за наші з вами гроші, примусом заставляли наших людей їхати у Маріїнський парк. Нормальні люди-патріоти ховалися за дерева. Вони не знали, що говорити, як давали інтерв'ю, чому вони там знаходяться. Ви розумієте, мені в якійсь мірі боляче і сумно спостерігати за тими людьми, що сідають у ці автобуси. Дорогі мої, я хотів би, щоб цей Майдан був пересторогою цій злочинній владі
і саме тим бандитам, які очолюють її на місцях. Я вважаю, що вони сьогодні не гідні очолювати цю патріотичну, велелюдну ставищанську громаду. Сьогодні ми повинні їм сказати своє рішуче «ні» у їх злочинних діях. Вони повинні покаятися перед вами. Вони цього не зробили. Вони повинні були зійти із злочинної партії регіонів сьогодні. Вони цього не зробили. Вони повинні були засудити дії тих бандитів. І сьогодні ми цього не почули. Тому що вони самі, правильно ви говорите, тому що якщо вони не засуджують їх, вони очолюють такі самі структури і тут. Злочинні суди, злочинний суд і той суддя, який виніс протизаконне рішення щодо засудження цього вашого земляка, автомайданівця, теж буде покараний. Ми доберемося до кожного судді, ми доберемося до кожного прокурора. Я хочу сказати наступне. Де тут зараз знаходиться хоч один міліціонер, який покликаний захищати нас, громадян, під час проведення масових зібрань? Немає. Вони прийшли, ухмиляються. Я не сумніваюся, що їхні тітушки сидять десь на третьому поверсі і споглядають за нашим зібранням. Але цього не буде, тому що народ, він ніколи не дозволить того, щоб бути приниженим, бути на колінах і покарятися невеличкій кучці тих коцубаїв. Коцубаї пройдуть. Цим людям потрібно буде жити і дивитися у вічі вашим всім землякам. Я хочу ще раз подякувати вам, ставищанам, жителям інших сіл, які сьогодні спромоглися прийти на це віче. І наступне. Я звертаюся до голів сільських рад, до начальників управлінь, до керівників орендних підприємств, за спиною яких висить портрет так званого Хвьодоровича Віктора. Зніміть цей портрет. Хай вам буде не соромно. Тому що я не можу уявити, як до директора школи заводять нерадивого учня. І що він говорить? Будь схожий на цього дядю, можливо, ти президентом станеш. Чи до начальника міліції заводять у кайданках злочинця, гвалтівника, шапкокрада. А він каже, синок, будь схожий на цього дядю, що в мене за спиною. Можливо, ти в люди виберешся. Ну невже ми таке суспільство, що будемо терпіти таких кровосісь? Ці кровосісі, ви подивіться, вони глумляться над нами. Вони постійно, коли ми розмовляли нормальні речі, вони посміхалися, розмовляли по телефону. Та плювати вони хотіли на нас. А якщо ми плюнемо, то вони втопляться, розумієте? Тому що така позиція народу, вони завжди приводила до революції, а революція змінювала все на краще. Слава вам і слава Україні! Дякую, пане Олександре. Я до слова запрошую Лідію Чуприну, члена районної партійної організації «Батьківщина», поетесу. Добрий день, шановна громада. Слава Україні! За гідність, за правду, за свободу на нашій землі повстали люди. Бо далі так жити уже неможливо. І цей рік – це рік Тараса, 200 років Тараса. Але слова Тараса пророчі і достині, бо немає правди на цій Україні. Борітеся, поборете. Звучали ці слова із Майдану. Вони звучать по всій Україні. І сьогодні я коротко вам скажу словами віршу. Рік славний Тараса затвердила влада, сама владарює, страшна її вада, закони приймає, щоб мати свою силу, але на цей раз переборщила. Хочеться панам так владарювати, провладні, щоб народ наш в упряжці тримати, провладні мужі собі замки будують і ніби не бачать, не знають, не чують, що люди українські також хочуть жити. Людям беззаконня надоїло терпіти. Мужів цих пихатих над чесним народом страшенне безглуздя, знущання, та й годі. Де людяність їхня і де співчуття? Не буде в народу з ним майбуття. Бояться за шкуру пани регіони. Для них є свій беркут, омега, омони, дозволили все їм, бо в них свої закони.
вони як садисти. Ще гірше фашистів стріляють, вбивають і хочуть бути чисті. А ще про Тараса поганці згадали. Людей закріпачують, їм всього мало. Ви скажіть, наш сільськогосподарський район сіють кукурудзу, сіють сою. Що вони роблять? Вони з землі забирають усе. Примінили гербіциди, забальзамують землю. Що будуть їсти наші внуки і правнуки? А нічого не буде. Нічого не буде. Вони ждуть інвестора. Інвестор загребе земельку нашу для того, щоб у нашій зоні утворилося 2 сантиметри родючого ґрунту, треба 100 років. Вивозили німці в війну землю, і зараз будуть інвестори вивозити. Не хліб їм наш треба, їм треба наша земля. І народ наш зугарний сьогодні обробити землю, і не землею торгувати, а торгувати хлібом. Людей закріпачують, їм все мало. Та ще й поспішають до Божого храму. Черстві їхні душі розігрують драми, кладуть хрест, а в душах їх храму немає, лиш черствість, убоїсть їх душі тримає. Молитви бездушні – це лиш прикриття, за церквою в них свої поняття. Вони просять силу, щоб далі грішити, як тільки земля таких може носити. Таке лицемірство, невігластво і годі – це справжня наруга над Богом і народом. Слава Україні! Чи зможеш, країно, ти бути собою, коли наш народ називають юрбою? Ще й ті, що при владі, обранці погані, що владу пролізли за гроші карманні. А нині у банках тріщать їх рахунки, для діток мільйони з бюджету дарунки. Якщо владу втратять, як їм жирувати? Хто ж буде на них задарма працювати? Не мають чеснот, все за гроші купують. Дипломи, мандати, де треба, кришують. Тепер все бояться хоч трохи віддати. Тому й наказали по людях стріляти. Бо хочуть Майдан із землею зрівняти. Вони ніби ті, що розсудку не мають. Їх беркут славетний журналістів стріляє. Омега в мороз наголо роздягає. Ще гірше фашизму. Не люди, потворі сміються і творять небачене горе. Яку ж тоді владу владою назвати, якщо беззбройних наказала стріляти? А люди всі хочуть по-людському жити. Таке гвалтування вже годі терпіти. Слава Україні! Слава героям Майдану! Слава українському народу! Бо народ наш був, є і буде навіки єдиний на Богом даний нам землі. Дякую, Ліда Олексіївна. Володимир, шановне зібрання, я прошу уваги. Нам необхідно прийняти резолюцію нашого сьогоднішнього загального зібрання і прийняти відповідно звернення для оголошення нашої резолюції сьогоднішньої. Я запрошую до слова Олександра Тертичного, селищного сільського голову. Дякую вам, шановна громада. Я сьогодні маю таку почесну місію. Не буду я довго говорити, тільки що були такі виступаючі, після яких мені буде важко сказати щось більше. Але я маю доручення від Народної ради нашого Старищенського району зачитати резолюцію наших зборів. Резолюція. Загальнорайонних зборів громади Ставищенського району, представників політичних партій, громадських організацій, депутатів місцевих рад району, голів місцевих рад щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. 7 лютого Ставище.
Ми, громада району, в зв'язку із застосуванням насильницьких дій та зброї підрозділами правоохоронних органів в період протистояння в Києві та інших містах України, звертаємось до президента України, урядових структур, правоохоронних органів із закликом не застосовувати протиправних дій проти громадян. Силове вирішення протистояння в суспільстві приведе до ескалації конфлікту, взаємного насилля, подальшого поглиблення недовіри громадян до влади, розколу суспільства та втрати цілісності і незалежності української держави. Назавжди залишиться в історії пам'ять про події на вулицях Києва 29, 30 листопада, 1 грудня 2013 року та 22 січня 2014 року, коли від дій загонів спецпризначення пролилася кров наших співвітчизників. Це трапилося у той час, коли статтею 34 Конституції України кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. А стаття 39 Конституції України надає право громадянам збиратись мирно, проводити збори, мітинги і походи і демонстрації, про проведення яких завчасно повіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Районна громада засуджує звірства, жорстокість, тортури силовиків під час розгону мирних протестів в Україні, у Києві та інших населених пунктах України. Засуджуємо побиття та травмування спецпідрозділами міліції вітчизняних та зарубіжних журналістів, працівників засобів масової інформації під час виконання ними своїх професійних обов'язків. Вимагаємо від влади припинити і надалі не допустити злочинних насильницьких дій проти українського народу, звільнити всіх затриманих учасників акцій протесту, звільнити всіх політичних в'язнів України, а також лідера політичної партії «Вибачківщина» Юлію Тимошенко. Незалежне розслідування фактів викрадення, побиття, тортур і вбивств громадян, які відстоювали свої права і свободи, притягнення до відповідальності осіб, винних у вчиненні цих злочинів, зупинити диктатуру однієї особи в державі президента, Верховній Раді України взяти на себе вирішення складної політичної ситуації в країні, невідкладно вирішити визнання дійсним положення Конституції України, Конституції 2000 в редакції 2004 року, припинити в регіонах прояви зрощування правоохоронних органів незалежним з незаконними кримінальними формуваннями. Засуджуємо утворення в місті Харків так званого Українського фронту, що має на меті організацію незаконних збройних бойових формувань. Звертаємось до членів партії регіонів у нашому районі, депутатів Ставищенської районної ради та від партії регіонів, депутатів сільських рад від партії регіонів, вийти з цієї ганебної партії. Адже найвищі провладні керівники довели державу до зубожіння, а при справедливому народному супротиві вчинили в Україні кровопролиття. Звертаємось до головного редактора громадсько-політичної газети Ставищенського району «Сільські обрії», шеф-редактора ТРК «Грант» в найближчих виданнях і випусках оприлюднити дану резолюцію. Голосуємо! Не буде заперечень? Прошу те, щоб прийняти дану резолюцію. Прошу підняти руки. За. Всі за. Проти. Немає. Утримались. Немає. Одноголосно. Резолюція. Рішення прийнято. Шановні громадяни, супередочасно проти. За дорученням громади зборів резолюцію підпишуть. Голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Слищенко, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Деркач, «Удар», «Казур», «Єдиний центр» Тимошенко, громадські організації «Ставищенське козацтво» Василюк, «Сильний духом» Горкун, депутати районної ради Слищенко, Гапеєва, Волинець, Колєснік, Паланський, Плахотнюк, Берідзе, Пустовгар, Тимошенко, Ткач, Смірнова, Шевелюк, Даценко, Міщенко, Ставищенський селищний голова, Тертичний, Гейсільський сільський голова, Костенко, Іванівський сільський голова, Деркач, Кривецький сільський голова, Заєць. Ну, я надіюсь, що слідуючу цю резолюцію будуть підписувати всі депутати і всі сільські голови. Дякую вам за увагу. Дякую. Дякую. Слово для оголошення звернення надається голові партійної районної партійної організації Володимиру Слищенку. Якої організації? Батьківщина.
сказали. Шановна громада, зачитаю звернення загальнорайонних зборів громадян Стрижинського району, представників політичних партій, громадських організацій, народних депутатів, місцевих рад до президента Віктора Януковича. Розпорядженням президента України від 17 квітня 2010 року Лимбер Дмитро Павлович був призначений головою Стрижинської районної державної адміністрації. Ми, що нижче підписалися, вважаємо це випадковістю. Зроблено велику кадрову помилку адміністрації президента. За час роботи на посаді голови безпосередньо Стрижинської райдержадміністрації під тиском звільнено майже половину працівників зі стажем служби 15-20 років, яких жодним чином не можна віднести до непрофесіоналів. Підтвердженням нехтуванням кадрами Стрижинської адміністрації є проведення комісії Стрижинської РДА в грудні атестації начальника відділу освіти. Сам же Лимар призначений на посаду без жодного року державної служби. Звіти голови адміністрації на сесії районної ради про делеговані повноваження зводяться до райдужних картин розвитку району, фантазій, бутафорних споруд і будов, звинувачень в адресу попередників 57-річної давності. Заслуг Лимара у виконанні доходної частини бюджету всіх рівнів немає. Інвестиційні проекти в районі працюють тільки ті, які працювали до 2010 року. Обіцянки голови райдержадміністрації завести в район потужні інвестиції, зокрема в промислові підприємства, залишилися на рівні обіцянок серед громад, перед громадою району. Зупинився Стрижинський маслозавод, зупинився цегельний завод, зупинився асфальтобудівний завод, хлібзавод. Не створюються нові робочі місця на обіцяних керівництвом райдержадміністрації інвестиційних проєктах, бо не ведеться будівництво обіцяного ним на виборах овочесховища, готельного комплексу, паркінгу і станції технічного обслуговування, поблизу ринку, поблизу автомагістралі Київ-Одеса. Порушення двох будинків сімейного типу для прийомних сімей. Далі обіцянок нашої влади не рухається. Від організації забезпечення перевезення пільних заслужинів та кримської больниці. Протягом 5 років до пустих балачок керівництва Стрижинської адміністрації зведено будівництво нового районного будинку культури. Завершення будівництва полігону з утилізації твердих побутових відходів. Будівництво станції знезалізнення та знезараження води. 5 років нічого не робиться на обіцяному громаді відродження житлового будівництва. В галузі освіти з обіцяної манни керівництвом Стрижинської райдержадміністрації не завершується будівництво Василинської школи, не будуються міні-котельні в школах Ставище, Іванівка, Красилівка, Гейсяка, Кривець. А придбані котли у Ставищенській лікарні стоять як бутафорія. Це всі слова, які сказані на виборах, є повним обманом. За великий 5-річний обіцянок керівництвом райдержадміністрації, так і не відкрито соціальних аптек в селах Іванівка, Стрижівка, Іванівка, Бесідка, Гейсіка, Розкішна. Не вирішуються соціальні проблеми сільських медичних працівників. Таким насправді є відношення керівництва Стрижинської РДА до нагальних проблем району. І це лише частина ілюзій обіцянок, що підтверджується бездіяльністю виконавчої влади в районі. За останні 5 років Стрижинський район належно не розвивається, він занепадає. Тому громада району звертається до президента України про необхідність звільнення Дмитра Павловича з посади Стрижинської голови райдержадміністрації. На цій посаді має працювати людина, яка буде забезпечувати економічний і соціальний розвиток району. За дорученням громади під звернення підписалися керівники політичних партій «Батьківщина», «Свобода», «Удар», «Єдиний центр», громадські організації, «Стрижинське козацтво», частина депутатів від «Свободи», «Удар» і «Батьківщина» у Стрижинській районній раді, селищний голова Тертичний, гайсільський сільський голова Костенко, іванівський сільський голова Деркач і кривецький сільський голова Сергій Зайць. Є ще одна пропозиція, доповнення. Вношу доповнення незначне, невеличке, але суттєве. Всією громадою висловити недовіру так званому народному депутату Сергію Кацубі. Шановна громада, хто за дане звернення, прошу проголосувати. Доповненнями, так. Є хтось проти?
Утримався, немає, одноголосно, приймається. На цьому наше загальнорайонне зібрання оголошую завершеним. Наших патріотів, побивали віру у краще матір.